Війти у Skype, відкрити електронну пошту або надрукувати листа. Для більшості із нас це вже звичні справи, та для людей із вадами зору вони подекуди неможливі. Допомогти незрячим освоїти комп'ютер покликаний новий спільний проект України, Молдови та Румунії. На допомогу людям із вадами зору в Румунії та Молдові Євросоюз виділив приблизно по 33 тисячі євро. Останні на ці гроші збираються. Ми будемо приобрести комп'ютери, тобто оборудувати повністю в розмірах 10 комп'ютерів зал для навчання незрячих і навчити їх по брайлю. На Буковину європейці виділили 82,5 тисячі євро. Мета програми – допомогти незрячим відчути себе повноправними членами суспільства, зокрема під час користування комп'ютером, без чого сучасна людина не може уявити свого життя. Це буде два класи в Чернівцях, на УТОСі, на ентузіастів, в Кишиневі, там, де 10 комп'ютерів, як би сказати, говорящі. Попробуйте замкнути очі і включити свій телефон. Крім, власне, закупівлі комп'ютерів із спеціальним звуковим обладнанням, на європейські гроші відремонтують і клас, де навчатимуться незрячі. Планують три групи по 10 людей. Першу очікують вже у червні, а заняття проводитимуть усе літо. Буде три групи дітей слабозорих. Це діти наших працівників і діти з області, діти з міста. Підключимо 17-й садочок. Буде група, яка початківців, яка тільки не знає нічого з комп'ютером. І буде група, яка вже навчалася в мене комп'ютерної грамотності. Закупівля обладнання та навчання незрячих комп'ютерним премудростям – не єдині завдання проекту. Крім того, буде навчено шрифтом Брайля 10 інвалідів по зору. І крім того, відбудеться уже 10-й традиційний музично-поетичний фестиваль «Буковинські візеронки». У нашій області проживає близько 49 тисяч інвалідів, значна кількість з яких із вадами зору. Для останніх у місті не створено практично жодних умов для комфортного проживання. Де, що є обладнаним один мікрорайон, це в районі Черемушу і там, де знаходяться виробничі підприємства, а більше таких можливостей, тобто, немає. Проект повинен бути здійснений до кінця цього року. Усі партнери програми зійшлися на думці, що забезпечення нормальних умов життя людям із вадами зору є надважливим, тож продовжуватимуть діяльність у цьому напрямку.